Де вставляється? Ще секундочку. Все, і наша лампа може працювати. Цей потужний пауербанк, USB-лампи та дороге бездротове обладнання дозволяють працювати цій студії краси. Світло тут вимикають доволі часто, розповідає власниця закладу Катерина. Сьогодні ж пощастило. Другий день є світло, це прям радість і праздник, і дівчата задоволені, тому що нам тепло. А от Степану для того, щоб функціонував його магазин електроніки, без струму ніяк. Мінімум касу, комп'ютер, телефон зарядити. Без цього ми, як магазин електроніки, техніки, ми неможливо нам функціонувати. Тому чоловіку довелося придбати ось цей потужний генератор. Біля магазину він гуде щодня по кілька годин на день. Аби генератор працював, довелося ще й добре підготуватися. Без допомоги спеціаліста тут ніяк. Для того, щоб генератор підключити, нам потрібно переробити повністю систему щитової, зробити однофазний перехід і вивести окрему розетку. Для того, щоб місто, тобто коли світло появляється, не пішов ток на генератор, адже він тоді горить. Мусиш постійно міняти масло. Кожних 20, 30, 40 годин ти маєш міняти масло і воздушний фільтр. Інакше він просто буде забиватись і він вийде з ладу. Ще раз наголошую, коли 7-8 годин – це не альтернативний засіб живлення, це постійна напруга току, який подається, і він перегрівається. Тобто за цими речами треба дуже сильно слідкувати. Цього гіганта, який дає 6,5 кВт, чоловік придбав ще в вересні, заплатив за нього 50 тисяч. Нині ж подібний вартує мінімум удвічі більше. Аби допомогти підприємцям функціонувати, митники спростили процедуру ввезення генераторів в Україну. Прийнято процедуру, за якою будь-хто, будь-яка особа, чи фізична, чи юридична, має право завести генератор зі звільненням від сплати платежів. За процедурою є буквально кілька нюансів, які потрібно пам'ятати людям. Це те, що якщо генератор вагою більше 50 кілограм або вартістю більше 500 євро, його потрібно завозити з відповідним декларуванням. Процедура чітка, проста, зрозуміла всім. Суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності, для них жодних змін, окрім пільг. А от в обласній адміністрації розробили програму підтримки закарпатських підприємців в умовах енергетичної кризи Energy Help. Нам важливо підтримувати бізнес, який реально працює, який реально має працівників, який реально наповнює бюджет. І нам треба, щоб він продовжує його наповнювати. І ми готові цей бізнес класти, бо що це ми не вирішили наші проблеми. Ми стоїть питання, що зараз я вам скажу, що всі могли перемогенерати. Це неможливо. Немає такого ресурсу. Ми вмножуємо частину наших податків, ми вам повернули назад, для того, щоб ви собі передбали генератор. Але і я не вправі вам розказувати, які самі ви можете приймати. Це буде 30% зразу гроші буде мати. Не треба готові суми, яку ви видали, ми компенсуємо 30%. Програма передбачає компенсацію суб'єктам господарювання частини вартості придбаних альтернативних джерел генерації енергії. Компенсація за придбані альтернативні джерела генерації енергії не може перевищувати 30% вартості таких засобів. Придбати засоби генерації підприємці можуть за власні кошти або ж взяти в кредит. Додаткова ставка державою у програмі 59 встановлюється на рівні 20%, але більше 60% держава компенсовує при отриманні даного фінансування. І на виході близько 2,5-3% річних виходить вартість даного кредиту. Фінансування може бути розтягнуте на 60 місяців. Представники бізнесу, які підпадають під програму, можуть самі обрати, які прилади їм використовувати – бензинові, дизельні генератори, акумулятори, зарядні станції чи то сонячні панелі. Але в ОВА просять все ж купувати екологічні пристрої. Ми запропонували фінансову підтримку, одноразову фінансову підтримку для бізнесу, який придбав або має бажання придбати засіб електрогенерації. Це може бути дизельний, бензиновий генератор або акумулятор. Нам важливо, щоб це був акумулятор. Він дорожчий, але в перспективі він вирівнюється з затратами по генерації електроенергії за рахунок дизеля або бензину. Крім цього, він не шумить, не загрізняє екологію. Відповідно, ми стимулюємо більше, хотіли б направити в саме акумулятори, тому що в майбутньому буде наступна програма Green Energy Help, яка буде фактично допомагати встановлювати ще і сонячні панелі. Пан Андрій, власник деревообробного підприємства, каже, сонячні панелі придбав ще в вересні. Та й тут, каже, не без проблем.
На жаль, в цій ситуації виявилося, що якщо в енергомережі відсутня напруга, електроенергія, то така власна станція не працює взагалі. Тобто виходить так з тими режимами підключення на 2-3 години, які на сьогоднішній день є, толку від такої власної електростанції майже нема. Друга проблема в тому, що ми маємо можливість зайву електроенергію скидувати в енергомережу. На даний момент можна це зробити безкоштовно, але треба, щоб обленерго додатково обладнали трансформаторну підстанцію. Прокоментував ситуацію і керівник обленерго. Сонячні панелі виробляють тільки за наявності зовнішньої мережі. В разі, якщо є накопичувач або різного роду установки зберігання, акумулювання електроенергії, в такому випадку ці сонячні панелі будуть працювати і без зовнішньої мережі в часи стабілізаційних вимкнень. Підприємці Закарпаття в час енергетичної кризи викручуються хто як може. Комусь для роботи достатньо і ліхтарика, а хтось повністю змінив свій графік роботи. Коли і вечором, то вечором працюємо. Стараємося працювати, коли там є моментами світло, то ми стараємося в ті години максимум по максимуму надолужити. Як альтернативними джерелами живлення, так і терпінням запастись доведеться. Адже згідно з прогнозами, на відновлення рівня генерації потрібні роки.